Фонтан біля кіноконцертної зали ювілейний. Працівники встановлюють насосне обладнання. До чаші фонтану подається та сама вода, яка тече з кранів жителів Херсона, розказав начальник механічного цеху міськводоканалу. Набирається об'єм. Набирається певний об'єм води у сам фонтан. І потім за допомогою насосного обладнання забезпечується рух води. У великих фонтанах – Світловий у парку Херсонська фортеця, Ювілейний та Україна на бульварі Мирному – воду міняють раз на місяць. А у фонтанах Лілея, ЦКБ, Набережна – міняють 5 разів за сезон. Ірина Козакова живе неподалік від фонтану у Пушкінському сквері. Десь в центрі. Тут у центрі фонтанів вистачає. Тут гарний фонтан. Люди задоволені, гуляють з дітьми, відпочивають. Фонтан чистять, вода чиста. В інших районах так, потрібні додаткові фонтани, наприклад, на Таврійському. Надія проживає в районі річкового порту. У нас там фонтанів. У нас там фонтанів немає. Звичайно, хотілося б. Там має бути красиво біля річки. Хотілося б, щоб наше місто прикрасило ще більше. А у нас їх можна порахувати на пальцях. Хочеться, щоб була чистішою вода і фонтани працювали цілий день. Було б добре, якби фонтани працювали цілодобово. За проєктом рішення міського голови, графік роботи фонтанів такий, як і торік. У травні та вересні з 10 до 20 години без підсвітки, з 20 до 21 з підсвіткою, влітку до 21.30. На енергозабезпечення фонтанів з міського бюджету було надано 232 тисячі гривень. На поточні ремонти і технічне обслуговування майже 790 тисяч гривень, розказав виконувач обов'язків директора міського департаменту житлово-комунального господарства. На даний час об'єм фінансування саме на енергозабезпечення фонтанів, він є недостатній. Станом на сьогодні, за розрахунками комунального підприємства «Міський водоканал», необхідно кошти орієнтовно у сумі 490 тисяч гривень на енергозабезпечення. Якщо депутати міської ради підтримують та міський голова та запропонують збільшення роботи, графіку роботи фонтанів, наприклад, до 11 години вечора, то буде потребувати кошти у загальній сумі орієнтовно 600 тисяч гривень на енергозабезпечення фонтанів. В умовах посушливого клімату чим більше у місті фонтанів, тим краще. Фонтан має бути оточений зеленою зоною, яка створить комфортний мікроклімат, пояснив начальник обласного центру з гідрометеорології. В межах 60-70 градусів температура підсилаючої поверхні. І в цьому відношенні якраз фонтани, про які йде мова, це дуже корисно, тому що він виконує, ну, як мінімум 4 функції. Тобто перша функція – це зниження температури повітря в районі його розміщення. Друга функція – це збільшення вологості повітря, тому що у нас в літні часи вологість доволі низька. І третя функція – це, мабуть, найбільш корисна, ці капельки фонтану, вони все ж таки очищують повітря. Основна функція, мабуть, це все ж таки психологічно тестична. Ми побували біля фонтану перед готелем «Фрегат». Тут ніякої підготовки не проводиться. Фонтан є власністю готельного комплексу, розказав Михайло Чабаненко. Чаша у Потьомкінському сквері нині – споруда без господаря і не функціонує як фонтан, прокоментував чиновник. Фонтан біля міської ради на її балансі. Трава між плитами, сміття та бруд – так виглядає фонтан біля Херсонської міської ради. І якщо інші міські фонтани вже почали приводити до ладу, то тут ми так і не побачили ніяких слідів ремонту. Чаші фонтанів, які обслуговує Херсонський водоканал, 27-29 квітня будуть заповнені водою і планується пробний запуск. Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.